58-річну рівнянку на швидкості збив водій легковика на вулиці Соборна. Це було ще минулої осені. Жінку врятувати не вдалося. Вона померла на дорозі. Водій винуватець спершу втік з місця аварії і вже через кілька годин сам з'явився до прокуратури та зізнався у скоєному. Тоді правоохоронці відразу відкрили кримінальне провадження і призначили ряд експертиз. Чоловіку загрожувало ув'язнення на строк від 3 до 8 років. Нещодавно завершився судовий розгляд цієї справи. Обвинувачений повністю відшкодував моральну та матеріальну шкоду доньці загиблої. Суд визнав чоловіка винним у вчиненні злочину і призначив йому 4 роки в'язниці. Без позбавлення права керувати транспортним засобом. Однак за грати водій не потрапить. Його звільнили від цього покарання із питовим строком – 2 роки.